Україна єдина, але така різна, така неповторна. Подорожуючи святими місцями нашої держави, неодмінно потрібно відвідати Свято-Анастасіївський жіночий монастир. Це один із наймолодших монастирів в нашій державі, але вже має свою історію і відданих прихожан. Монастир наш основан схим монахині Рафаїлой, яка монашество ще прийняла в совєтські времена. Монастир молодий. Основан в 1999 году, но так случилось по воле Божией, она молилась, и, как вы сами можете наблюдать, обитель растет не только внешне, но и духовно. Что еще отличает этот храм? Там находятся двери двухстворчатые, они сделаны из бронзы. Там изображен преподобный Серафим Саровский и преподобная Анастасия Римлянина. Это покровительница нашей святой обители, которая преподобно-мученица, которая еще прославилась в III веке. И эти двери, насколько я знаю, видел книгу, как в Москве изданную, там они вошли, так скажем, в сокровищницу современного искусства церковного. Засновниця єдиного Житомирі жіночого монастиря славилась своєю духовною силою. До неї за допомогою приїздили віряни не тільки з України. Історія схимонахині Рафаїли – це історія людини, яка надихала своїм прикладом інших і доводила – життя – найбільший подарунок від Бога. Вона була інвалідом. З 9 років її тіло скував параліч. Вона важила не більше 20 кілограм, але жила. Жила, незважаючи ні на що. І допомагала своїми порадами і прикладом жити іншим. Схимонахиня Рафаїла тілесна, вона була немощна. Вона була в коляскі інвалідній. Но духовная ее сила была известна не только на Житомирщине, но и по всей Украине. И даже приезжали люди и из бывших стран СНГ, и, насколько я знаю, даже люди из-за рубежа дальнего. Все прибегали к ее помощи, молитвенной такой поддержке. Она всем находила нужные слова, всем находила определенное утешение, давала. Ее молитвенная помощь ощущал каждый человек, и это привлекало людей. И сейчас, после ее уже кончины в 2005 году, многие люди приходят на ее могилу, обращаются к ней, хотя она еще не прославлена в лике святых, но обращаются к ней с молитвой, чтобы она помогла, помолилась у престола Божия, чтобы она дала людям просимое и, самое главное, очистила их души. И у нас даже ведется некая тетрадь такая, где записаны различные свидетельства людей, которые потом приходят и рассказывают, що, які чудеса відбувалися по її молитвам. Будувався монастир завдяки пожертвам людей. Можна сказати, що він вимолений у Бога, адже історія його зведення має багато перешкод. І тільки завдяки непохитній вірі і молитвам матушки Рафаїли сьогодні краса цієї святої обителі радує, заспокоює і надихає вірян.